Так, друзі, попереджаю, в мене 1%. Люди заблокували, наші громадяни, українці. І зараз просто сяде, да, так, свідомо, сяде батарея, тому що просто розуміло, що тут стрім закінчиться, але є тут он, зараз, як спитаю в Фейсбуці, щоб люди бачили. А як, скажіть, ви в Фейсбуці зараз і наживо? Так. А як, бо в мене просто мої, щоб... Віктор Панджахідзе. Віктор Панджахідзе. Якщо що, знайдете там. Дзвонять і прирвали. Ага. Бо може просто сісти. Зараз там намагаються відкрити двері, але щось їм заважає таке. Бачите, зранку по ходу. Не туди поставили цю урну, так? Ну, зранку, походу, не туди поставили, і зараз не можу. Це признаки такі. Конкретно. Глупощів. Да, у нас такі жінки, блін, горло перегризуть. А що там? Ні, тут пристройка, треба дивитися. Зараз вони тут багато, тут Лук'янівка, Лук'янівське СІЗО, щоб ви знали, деякі, хто не знають, воно повністю підземне. І Слєсвінка, як кажуть, вводиться по під землею, як в Києво-Печерських лаврах. Тому тут ходів, повірте мені, дуже багато, якщо вони захотять, на превеликий жаль, це не допоможе. Гранатами закидали. Оце граната. Показували тільки що. Оце написали, що шумовими гранатами оце закидали. Оце звук гранат, так. Телефон, да. У них залитий камер, стрім іде, але телефон типа не працює. Ну, а то ще чуть-чуть було бахало. О, чуєте, щось б'ється. Б'ється тут, щось там, штурмують людей. Да, хлопців, звісно, патріотів Путін зжимає по повністю. Ми, блін, на стадії повільно, але саме головне стадія йде, саме головне розуміти, що треба робити, менше кричати, працювати. Ви чули. А от це камери, да? Зараз, ні, це звичайні камери, вони далі, це звичайно, я так розумію. Але там, де звуки тільки що були, співпадаючи зі стримом, що ніндзя каже, туди, то їх штурмують зараз. Зараз штурмують торнадівців. Не знаємо, чим це закінчиться. Але ворог вже в тилу. Сепаратисти включають режим, типу якби спецпризначенців України. А Україна їм не вірить. Оце є факт, який на сьогоднішній день розуміють лише українці. Насправді небагато, можуть зробити дуже багато. О, Юра. О, привіт, привіт. Доброго дня, доброго дня. Привіт. Підемо зараз, подивимося. Я бачу так. Ага. О, привіт, дорогі. Ось так. Пішли ніжі зараз. Бо всі туди трошки так виходять, а штурм іде. А вивозити навряд чи. Ти що, думаєш, я думаю, що їх будуть